Під час слідства було встановлено, що підозрювані причетні до цілої серії крадіжок із гаражів місцевих жителів. В нічний час, приблизно десь з 12-ї, а то до 3-ї години ночі, вони вишукували, видивлялися на більш незахищені приміщення гаражів. Після того зламували замки шляхом скручування замочних цих. І після того забирали звідти викрадене і привозили до себе додому. Мирослав Левко – один із жертв серійних крадіїв. 10 коліс, 4 з яких знаходились на титанових дисках, автомобіль чорного кольору, електромобіль і велосипед малого, бойлер на 100 літр. Наш збиток десь обійшовся в 40 тисяч гривень. Упродовж доби оперативникам карного розшуку вдалося вийти на слід зловмисників і затримати їх. А викрадене майно повернули власнику. Група грабіжників складалася з 3 чоловік. Один із підозрюваних каже, на кримінал його підштовхнула фінансова скрута. Адже роботу знайти не міг, от і вирішив підзаробити на крадіжках. Усе, чим незаконно заволодів, майже одразу збував. Гроші ж потрібні, та й зразу збував. Я його збував, та й на цьому якось трошки жив. Ну десь там. Бувало таке, можна і на ринок занести, питався в людей, або в ломбард занести. Ідея ж викрасти автомобіль виникла спонтанно, розповідає підозрюваний. Я його відкрив, подивився, що стоїть, побачив ключа того, та якось спонтанно до мене до голови прийшло, та я з хлопців спитався, хлопці, що робимо, так, ні. Кажу, ну давай, а що робити? Завели, вивезли її, та й поїхали покататися. Аби замести сліди, зловмисники авто спалили. Наразі усі троє перебувають в ізоляторі тимчасового тримання Кам'янець-Подільського міськвідділу міліції. Їм доведеться відповідати одразу за кількома статтями Кримінального кодексу. Дарина Денисенко для інформаційного випуску.